Ігор Кент. Питання друге. Чи знаєте ви кандидата і партію не в якості агітації, які дійсно підтримують нас і зможуть вибити нам нормальний закон? Пане Ігор, я думаю, що все ж таки більше буде відповідати на це питання Руслан, а я вам скажу свою точку зору. Дві каденції Верховної Ради я вмовляв депутатів, ніхто навіть не може зрозуміти і уявити, скільки роботи ось там за кулісами проводилось. Сотні зустрічей, розмов, переконань. Дві каденції. Я втомився, я більше їм нікому не вірю. От я чесно скажу, є деякі люди, я не можу просто, якщо ми не кажемо, що когось рекламуємо, є деякі люди, до яких я ставлюсь з повагою, бо вони дійсно намагалися щось змінити, але їх просто дуже мало. Я думаю, що я не готовий сьогодні сказати, хто може от просто зробити. І знову ж таки, мова не закон. Мова про принципову зміну відносин в суспільстві поміж громадянами, я не люблю це слово влада, а і тими, хто отримує тимчасову владу. Це принципово має бути змінено раз і назавжди. Я вже не кажу про якісь там страшні речі, про корупцію, тобто це виходить за межі сьогоднішньої розмови, я просто кажу, я поки не бачу. Але однозначно, на мою думку, всі ті, хто сьогодні знаходяться у Верховній Раді, мали б робити набагато більше, щоб я сказав на їх адресу, що вони мають право туди ще хоч раз потрапити. Я їх більше нікого там не бачу і не хочу бачити. Скажу так, от як сказав. Ну, і трошки професійно деформована людина, якщо можна. Русик, скажи вже. Дивіться, я не можу казати, хто. Можу сказати точно, хто не мав би. У вас є власний мозок, ви спроможні критично мислити. Ви просто дивитеся, да? Було дві петиції, да? А був ряд законодавчих ініціатив. Аналізуйте в тому складі, в цьому складі. Скільки набрали голоси, хто не давав голоси. Тобто кожна партія, яка не голосувала, мімо, на вихід. Кожен політик, який лідер, який публічно не підтримав, повз. Ми не знаємо, хто буде краще. Да? Ми знаємо, що ці точно ніт. Окей? Значить, з-поміж вибору, який буде в бюлетені наступному, от ті, хто точно не підтримав, вони викинули, ми з'являється якийсь шорт-лист інший. Але ключова історія, про що я би хотів сказати, навіть не в цьому. Повірте мені, якщо би ви проголосували і не мали би спроможності впливати, вони навіть задекларують і не проголосують. Ну, дивіться, «Слуги народу», в них було в програмі пункт, бо я запрошував ми це записували, що тоді покійний Монастирський відповідав за цю норму, він вписав на наше наполягання, що Україна єдина країна в Європі, в якої немає закону про зброю, тому ми маємо прийняти, щоб внормувати, що є закони, незакони, бла-бла-бла. Тобто там не було конкретно, там, що можна, не можна, тому що був дискурс, не було єдиної позиції. Але було написано, що мусить бути закон. Пройшов 5 років каденції парламенту. Де закон? Нема закону. Ні, можна спробувати ще раз повірити, але я... Наявність, я до чого? Що наявність в програмі обіцянка не значить, що вона буде виконана. Обіцянка – це цянка. Чому так? Чомусь якісь інші обіцянки виконуються? Тому що ті, кому дають ці обіцянки, спроможні заставити виконувати обіцянку. В Америці існує political action committees, комітети політичного впливу, хоч як заводу їх можна там, в нас такої інституції нема. Вона зводиться до простого, що є згуртовані громадяни, які фінансують політику, тобто вони не розбігаються, вони фінансують доки не буде вкорінена політика спочатку, а потім фінансують захищати статус-кво. Тому що якщо ти не продовжиш підтримувати цю адженду, в той момент, коли ти перестав підтримувати, інші, які проти цієї позиції, профінансують інше. І ніхто не гарантує, що буде відкат, що не зміняться. За своє право треба боротись, тому що там це розуміє. А питання треба шукати не до політиків, хто має бути. Питання до нас з вами. Доки ми не набули спроможність заставити політиків виконувати волю, вони нічого не будуть робити. От рівно так само, у нас нема зброї, і ми не здатні захистити будь-які інші права. Так само в політиці. Якщо ти не маєш
не скооперований в суб'єктність, яка має силу впливу, то тобі пообіцяють будь-що, і так само рівно легко нічого з цього не зроблять. Тобто в нас є дві задачі. Мати зброю, щоб мати спроможність захищати інші права, і мати суб'єктність, колективну кооперацію, щоб не дати можливість не виконати дані нам обіцянки. Так, переходимо. Ніколай Саньков. Пане Учайкін, проблема в тому, що ви намагаєтесь боротися із гопниками в країні, де закони працюють проти людей, особливо коли у керма країни стоїть головний гопник та ще й з особистим пістолетом. Дивіться, от, пане Микола, я вам скажу так, от власники зброї, вони завжди підкреслено ввічливі. Ну, я б не використовував таку термінологію гопник там, ну, можливо, хтось з пістолетом. Та, система прогнила. Ну, я ще раз кажу, що от коли ви кажете, Учайкін бореться, та ні, там Учайкін просто так випадково опинився в об'єктиві цієї камери, бо не було кому більше говорити. От я й говорю, насправді це величезна кількість людей. Просто ще недостатньо. Просто треба зібратися. От Руслан правильно каже, що якщо критична маса буде там від декількох мільйонів, ну, повірте мені, ніякі, як ви їх називаєте, оці гопники... 100 тисяч організованих громадян більш ніж достатньо. Мільйони їх підтримують. Ну, це ж класика. Не може бути всі там зорганізовані. Це умовно назву еліта з точки зору політології, тому що еліта – це люди, які мають внутрішнє відчуття відповідальності за щось в певній сфері. Вони розуміють, що це саме вони мусять зробити. Не хтось, а саме вони. Звичайно, що їх меншість, да, в будь-якому суспільстві. Ми нічим не відрізняємося від поляків, від німців, від британців, від громадян США. Там така сама ситуація. Просто якась частина, якій це конче необхідно, згуртовується. 100 тисяч згуртованих громадян більш ніж досить, щоб заставити рахуватися будь-яку політичну силу з тим. Більше того, в такій системі координат не ці громадяни будуть ходити до політичних партій і в чомусь переконувати. Партії будуть приходити до них і переконувати, що вони гідні підтримки, і просити, щоб ці згуртовані громадяни публічно сказали, да, це непогані хлопці. Далі. Я вбачаю, пише Олександр Градієнко, що ті, хто при владі, аж ніяк не хочуть якогось розумного законодавства взагалі. Не те, що дозволити народу право самозахисту зброю. Мужчини, вам буде дуже тяжко, але згоден з вами. Пане Олександре, відкрию вам таємницю, ми знаємо, нам не обіцяли, що буде легко. Можемо розповісти, телефони прослуховуються, на машинах ставляться трекери по два через тиждень. Служба безпеки України не хоче розслідувати, хто за мною слідкує, погрожують. Страшно жити. Я скажу простіше. От уявіть собі, що у вас є найманий працівник. І він може отримувати зарплату і нічого не робити. І якщо йому за це нічого не буде, як ви думаєте, він буде що-небудь робити, якщо може нічого не робити, отримувати гроші? Правда очевидна. Та ж сама ж тут історія. Якщо ми не заподіємо вплив на тих, хто працює на нас, то очевидно вони будуть займатися якимись власними справами, що їм здається важливо для них. Тому що ми, як власники, нічого не зробили, щоб вони, як наймані працівники, робили те, що належить в той спосіб і в той термін, як ми їм це сказали під час передачі такого мандату на виборах чергово. О, питання точно, яке будеш відповідати ти цього разу. Дмитро Ахотов. Вітаю, а чи не вважаєте ви, що якщо обрані депутати не виконують програму, їх потрібно відкликати? Бо чекати тих, хто виконає, по 5 років задовго. А тільки якщо можна відносно стисло. Роблю коротко, дивіться. Перше, депутати в політичній системі – ніщо. Це лише одна кнопочка зелена. Політичні партії в політичній системі – це все. На жаль, у нас немає політичних партій. У нас є закриті політичні проекти одноразового використання для засовування тих, хто будуть нажимати на кнопочки. Значить, допоки немає попиту
От, наприклад, комусь треба бухгалтерське обслуговування. З'явилася велика кількість компаній, які аутсорсять бухгалтерію. Не треба брати інхаус, ти береш якусь, і це платиш там незначну суму, тобі ведуть бухгалтерію. Так само адвоката залучають, коли потрібно. Коли хочеш поїсти, йдеш в кафе. Ти ж не стаєш готувати, ну, умовно, той, хто в кафе буде. Або той, хто хоче готувати, він знає, йде в магазин, купує щось. Йому не треба мати город біля свого там 22-поверхівки, готувати тут, збирати, щоб готувати. Він знає, де це треба взяти. Те ж саме тут. Партія – це життєво необхідна інституція в демократичній системі, яка займається а. розробкою політик, б. селекцією людей, які будуть здійснювати цю політику, аналізом потреб своїх клієнтів, а ми з вами, громадяни, є клієнтами партії, тому що партії, їхня бізнес, це от, я казав в нашій дискусії, лінкувати цю, валювати лінію між точкою А, точкою Б, між політичною волею, запитом суспільним і правилами гри, да? Тому що ми в правовій державі. Партія ухвалює рішення, коли політична воля виборця цієї партії стає нормою життя через законодавство. Це значить, що вони аналізують, розробляють для громадян. Громадяни мають її утримувати, щоб партія це робила. Проблема наша з вами, що ми не маємо партій, бо ми не виявляємо попит. Обмежене коло осіб фінансує політичні партії, і потім ці політичні партії представляють інтереси цього обмеженого кола осіб. І нічого не змінить зміни одного депутата. Нам потрібно будувати політичну систему, де політичні партії фінансуються громадянами з податків, де ми з вами вирішуємо, кого фінансувати, де ми з вами вирішуємо, кого висувати від партії через праймеріз, де ми з вами визначаємо, яка програма партії. В такій системі, коли ми фінансуємо, це стає ринок представництва наших інтересів, тоді політики будуть боротися за наші гроші, щоб представляти наші інтереси. І їх бізнес буде заробляння на представництві інтересів, а не те, як це є зараз. Монетизація впливу і монетизація влади через те, щоб засунути в кишеню нашу з вами, де ми наповнили там з податків, і в якийсь спосіб вивести по якійсь схемі гроші. Тому що вони зараз інвестують у вибори власні гроші, а потім вони відбивають ці гроші. І дивно нам з вами розраховувати, що якийсь політик, який за свої гроші прийшов до влади, чогось раптом наступний день після отримання значка і ксіви, посвідчення, чогось він раптом має почати думати не про те, як відбити гроші, а має подумати про ваші права. Так не працює. Так, Веніамін Тимошенко, Руслан, пообіцяй всім нам, що ти проведеш етер щодо комітетів політичної дії. Я теж прошу тебе, якщо ти, але ти пообіцяєш, що ця тема з комітетами політичної дії буде на прикладі саме з комітетів навколо зброярської спільноти. Більш то, я обіцяю, да, Веніаміну, запросиш мене, сплануємо якийсь ефір без проблем. Я просто в контексті і партії питання, дивіться. Ми просто в певних кліше часто перебуваємо. Потрібно розуміти, що сила впливу – це не просто документ партії. Сила впливу – це люди, які розділяють ідею. Очевидно, що в кожного у нас є свої там робота, побут, проблеми. Війна додавала кучу клопотів. У нас є про що думати, чим займатися, чим, точно там не на збори партійні ходити. Але якщо б була спільнота, яка розділяє, наприклад, питання зброї, питання захисту, певний набір безпекових питань, не треба багато. Тобто є люди, які замовляють, які об'єднуються разом, те, що Веніамін запитує, американська версія Political Action Committee, які збирають фундацію. Коли ми згуртовані, маємо зв'язки між собою, тобто ми один одного знаємо. 100 тисяч людей, яких я знаю, Іванов, Петров, Сідоров, не просто десь якісь там невідомі, не статистика, а люди, і в нас є стосунки між собою. Так, вони які в певних організаціях, структуровані, членські внески. Це головне. Наявність згуртованих людей, які мають певну політичну волю, це база для рішення. Так, да, якщо такі люди є, не знаю, 100 тисяч, вони якось там порадяться, скажуть, дивіться, нема віри нікому. Давайте, хто готовий?
хто готовий присвятити, послужити нам, нашій ідеї, там, вирвати 5 років життя. То ми от профундуємо все, щоб ви мали ресурс, але ну, хтось мусить взяти на себе відповідальність і виконати цю волю. Тоді так, да, але це наступний крок. Бо якщо немає тих, хто домовилися, в кого є довіра, спільна позиція і ідея, так ну партії нема сенсу. Бо без цих людей вона нічого не варта. Партію зробити це 3 хвилини. Це не проблема. Проблема в мережі однодумців, які взаємодіють довкола спільної ідеї. В цьому ключова проблема. І тільки це відбудеться, повірте, все решта технологічно, що треба зробити, щоб так було, ну це я пораджу і поясню, тому що це якби моя робота. Це не проблема. Головна задача і надскладна задача – це згуртувати людей, які з моменту очікування зміни переходять на певна ініціація, в нову роль. Я тепер не очікую, а я заподіюю зміни. Якщо нас з вами буде 100 тисяч людей, які хочуть заподіяти зміни, от уявіть собі, в дії проголосувало. Це ж не так, що їм позвонили. Це треба взяти телефон, зробити зарядку, гімнастику шиї, поверни туди, покліпай, посміхайся там. Різні дії просить зробити, щоб верифікувати, що це ви. Тобто людина це зробила і проголосувала. Це було 1 мільйон практично людей, які проголосували, щоб мати зробити. Тобто якусь дію, якийсь екшен зробили 1 мільйон людей. А ми кажемо 100 тисяч. Нам треба згуртуватися. Є чудовий майданчик у нас, да? Там, медіа, який зробив Георгій, збройний лобіст. Давайте, перше, 100 тисяч облікованих підписів, більш-менш розуміємо. Далі можна розвіртуватися, робитися якісь клуби. Прото, це ми поговоримо, коли беруть про комітет політичного впливу. Коли ми структуризуємося, познайомимося, у нас буде довіра між собою і спільне розуміння, що треба зробити, і нас буде 100 тисяч, повірте мені, вже на той момент всі будуть бігти і просити, хлопці, ну не треба так різко, ну, я кажу, ми ж не різко, ми просто прийдемо, зробимо так, що у владі будуть ті, хто це буде відстоювати, і просто це приймемо. Ми дуже так розумно, гостро, тихенько, без зайвого шуму, з великою повагою, створимо рівні правила. Підкреслено ввічливо. Да, підкреслено ввічливо, як всілякі власники зброї. І скажемо, вибачте, тепер тут буде порядок, рівність і відповідальність. І це можливо. І це залежить від нас з вами. Товариство, я не очікував, що так от Руслан увірветься в наш з вами спокійний збройовий світ, там, в цивільних власників зброї з такими ініціативами, розмовами. А я прошу тебе подумати на те, щоб розповісти нашій аудиторії про роботу комітетів політичної дії в Сполучених Штатах. Візьми, за приклад, якийсь збройовий комітет, там вони існують при деяких структурах. І підготуй нам етерчик, і ми його з тобою проведемо. Я думаю, що людям буде цікаво. Чому? Тому що, ну, це більше ніхто не зробить. Це маємо робити ми. Ми маємо робити, ми маємо на них впливати. Тому я кажу ще раз, це все залежить від вас. Ми знаємо, для чого ми це робимо. Нам треба єдине місце, де ми поки будемо це все обговорювати, дискутувати, популяризувати. Тож, друзі, я з вашого дозволу подякую Руслану, що він прикрасив, скажімо, нашу сумну зброярську розмову про витівки Миколи Тищенки і невідомих осіб на Буковині. І, друже, давай пропозицію, будемо узгодити час, анонсувати і будемо спілкуватися. Я думаю, що в липні точно запишу. Добре, дякую тобі, гарного вечора. Товариство, а з вами я ще буквально залишуся на трошки. Я хочу вам нагадати насамперед, що розіграш 6-ї помпової рушниці Ford 500M відбудеться не 4 липня, він відбудеться 3 липня серед тих, хто сплачує свої внески протягом цього місяця, червня місяця. Значить, будь ласка, на екрані є адреса сайту, за якою можете перейти і
ознайомитись з умовами розіграшу, і це буде корисно всім. Це така програма лояльності для членів асоціації. Хочу вам сказати, щоб ви обов'язково поширювали це відео, підписувалися на цей канал, бо дедалі стає все цікавіше. І повірте мені, що це тільки початок, бо далі буде.